Вітаю вас в ефірі «Тема дня». З вересня у тернопільських школах з'явився новий предмет під назвою «Основи сім'ї». Що саме вивчають діти на таких уроках та чого включили цей предмет у шкільну програму? Про це сьогодні говоримо одразу після відеоматеріалу. Цього року ми почали вивчати зовсім новий предмет для нас. І взагалі для всіх це новий предмет. Спочатку ми не очікували, що він буде таким цікавим. Але виявилося, що вивчати сім'ю – це цікавіше, ніж могло здаватися на перший погляд. Адже дуже багато аспектів є таких, які ну, для нас, можливо, були незрозумілими. І нам потрібно було б для початку навчитися, перед тим, як йти в доросле життя, різним таким речам. Наприклад, про те, як будувати міцну родину, міцну сім'ю. Ну, це здавалося б такий досить абстрактне поняття, скажімо так. Але це дуже важливо для нашого його суспільства і для нашої країни в загальному. І для нас це дуже важливо. Цього року ми почали вивчати новий предмет «Основи сім'ї». Насправді, звучить це максимально банально. «Основи сім'ї», ну, мені вже 17 років, і я, виходить, в сім'ї 17 років, ну і що я можу про неї не знати. Але насправді, дуже цікаво було дізнатись то, як вийти мирно з конфлікту. В любій сім'ї бувають конфлікти, великі вони чи маленькі, але все рівно ви повинні завжди правильно виходити з цього конфлікту. Це не повинно бути, наприклад, що між матір'ю та донькою чи сином якісь непорозуміння чи ще щось. Ну, саме головне – це мирним шляхом вийти з цього конфлікту. Насправді, уроків у нас було, якщо я не помиляюсь, 4 або 5. Книжки у нас є, але мені здається, що лише в електронному варіанті, проте надіємося, що скоро буде. Незважаючи на те, що це факультатив, є достатньо дітей, які ходять, яким дуже подобається цей предмет, насправді. Сім'я, міцна сім'я, це дійсно таке ціла наука, мистецтво, де треба вчитися всім, і чоловіку, і дружині, вчитися поважати один одного, вчитися правильно виховувати своїх дітей, поважати батьків, чоловіка, дружини і так далі. І дуже багато таких цікавих тем, які навіть здавалося, ну ніби так воно все просто, але насправді це дійсно такі якісь нюанси є, що треба вчитися. Особливо, якщо старшокласники і дійсно хочуть вони цей предмет вивчати, то самі по собі якось приходять теми і такі ситуації розказують навіть десь ж домашні. Не все можуть сказати вдома. Тато і мамі це вже, виходить, там, знаєте, 16-17 рік, 11-класники, якесь перше кохання, захоплення. І навіть бачу, що вони хочуть так більше зі мною поділитися, ніж, можливо, може навіть десь вдома щось сказати. Як батьки відреагували на те, що будуть ще якихось сімейних так речей вчити в школі? Дуже, дуже позитивно. Ми оголосили на класних батьківських зборах. Вони всі за, тому що ну, у нас дуже гарний такий тісний контакт з батьками. І навіть деколи вони щось радяться, от щось каже, що з дитиною не так, може ви щось більше знаєте. Більше знаємо, тому що діти більше в школі, ніж вдома. Знаєте, і десь якісь нюанси є такі, що вдома не дуже скажуть, а мені відкриються, скажуть, ну я ж там тихенько і можу мамі щось. З чимось поділитися так, щоб взагалі щось, ну, так було все нормально в сім'ї і в класі. Ну, власне, є підручник. Чи можна хоча б так одну тему назвати? От яка тема? Дивіться, є підручник. Є дуже цікаві теми. Особливо мені, наприклад, дуже сподобалася тема ревнощів. От коли сказали «ревнують», значить «любить». Ну, неправда. Цікава тема поваги батьків дружини чи чоловіка до дружини батьків, чи навпаки, як тут теща і свекруха, знаєте. Також надзвичайно цікаві, як треба ну, і терпеливість проявити, і повагу, і так далі. Отож, про новий предмет у тернопільських школах сьогодні говоримо разом із нашими гостями. А це Ірина Сум, заступниця начальника управління освіти і науки у Тернопільській міській раді, та Іван Мудрий, ініціатор петиції про запровадження уроків основ сім'ї у школах. Я вас вітаю. Добрий день. Пані Ірино, розпочнемо із вас. Розкажіть, будь ласка, у скількох школах, в яких саме зараз з'явився новий предмет основи сім'ї?
До початку нового навчального року йшла велика підготовка щодо впровадження даного курсу «Основи сім'ї» у закладах загальної середньої освіти. Отож, окремі керівники, окремі педагогічні колективи за бажанням, відповідно, учнів обрали даний курс. Цей курс цьогоріч введений у загальноосвітній школі номер 10, загальноосвітній школі номер 16, 19, 20, 24, Тернопільському ліцеї номер 21 спеціалізованій мистецькій школі та Тернопільському навчальному виховному комплексі школа-колегіум імені Йосипа Сліпого. Власне, у цих закладах розпочато з 1 вересня вивчення курсу «Основи сім'ї». Тобто це є факультативний предмет, він є на вибір. Тобто його діти можуть вчити, можуть не вчити. Однозначно, що даний курс, він цікавий чим? Що він може читатися і як факультативний курс, і як курс за вибором. Він може бути також доречним і для класного керівника, який читає виховні, проводить виховні години, і відповідно окремі теми даного курсу може десь використовувати. І проводячи виховні години зі старшокласниками, також цей курс може бути впроваджений і шкільними психологами, які також проводять відповідну роботу із старшокласниками, і окремі теми даного курсу, як вкраплення, можуть використовуватися шкільними психологами при зустрічі зі старшокласниками. Пане Іване, розпочнемо ще із вас. Розкажіть, яким чином ви стали ініціатором петиції, чому? І взагалі, це лише ваша була ініціатива, чи ви є представником якоїсь певної групи, яка ініціювала цю ідею? Якщо говорити про сам курс «Основи сім'ї», то ми до нього йшли декілька років. Це йшло як на всеукраїнському рівні, так і на місцевому. На сьогоднішній день у Тернополі, в Тернопільській області є цілий ряд осіб, яким не байдужі сімейні цінності. І ми ще почали років 5 чи 6 тому назад у Тернополі тиждень подружжя, круглі столи присвячені сім'ї, батьківству. Потім ми проводили круглі столи в районних центрах області, а також в кінці минулого року ми провели масштабний форум сім'ї у Подолянах. Що стосується самого предмету «Основи сім'ї», то в травні місяці спільно з Інститутом післядипломної освіти ми провели такий тренінг для педагогів нашої області за участю автора програми. І відповідно, бачачи, приблизно 90 чоловік пройшли навчання, і бачачи, що є така можливість в школах проводити цей курс, хотілося ще б його якось закріпити більш юридично, і саме тому була подана петиція, яка підтримана виконкомом міської ради, щоб цей курс він поетапно впроваджувався в школах. А чи є у вас якась певна локальна статистика по області чи по Тернополі? Чому важливо цей курс запровадити? Можливо, статистика по кількості, ну, взагалі, стан сімей, наскільки вони часто закінчуються, точніше, розлученнями? Якщо говорити в цілому по Україні, то ми перейшли вже цифру 60% розлучень. Якщо говорити по Тернопільській області, то ми більше, ніж 50% маємо розлучені у області. Років 3-4 тому я провів статистику по місту. Я вибрав з стадуправління, також суду, і в мене вийшла цифра 4 розлучення кожного дня без вихідних. Тобто ми 4 дня маємо, кожного дня ми маємо 4 розвалені сім'ї. А це не тільки двоє людей, так? Як правило, там ще є дітки, які таку модель, де розлучення є прийнятне, вони будуть використовувати далі в своєму житті. Цей предмет також з'явився не тільки в нашій області, а й у Черкаській області. Про перший урок в одній з шкіл, а саме 21-й, наші колеги зняли сюжет, і наші глядачі мають змогу його зараз переглянути, а тоді ми повернемося в студію. Життя у шлюбі – тема першого заняття «Основ сім'ї». Розпочинають уроки з гри «Правда-неправда». Незнання відомостей про здоров'я партнера може стати не шляхом, а підставою для розірвання шлюбу і визнання його недійсним. Правда?
Якщо правда вверх, якщо це ви не погоджуєтеся, руки ми не піднімаємо. Наступне завдання для старшокласників – перелічити переваги та недоліки життя у шлюбі. Вважаю, що це потрібно, тому що людина здобуває знання, як повести себе в родині і знає свої права під час і обов'язки в родині. Викладатиме новий предмет школярам упродовж року соціальний педагог Марія Коляденко, де ще до навчальної програми, каже, буде додавати. Протягом року у нас буде 35 годин. Тобто, якщо ми дивимося по розкладу, це одна година в тиждень. Теми абсолютно різні, починаючи від взагалі, що таке сім'я, що таке шлюб, до репродуктивного здоров'я, планування сімейного бюджету і так далі. Тобто ми, знаєте, захоплюємо всі сфери сімейного життя. Десятикласниця Дар'я Теслович розповідає, першим заняттям задоволена. Обговорення таких тем допомагає побудувати вимоги до своєї майбутньої сім'ї, додає вона. Знала, що офіційний шлюб є більш надійнішим, ніж громадянський, тому що ми маємо більше переваг зі сторони жінки і зі сторони чоловіка. Потрібно починати вивчати цей предмет з раннього віку, щоб коли ми подорослішаємо, було більше досвіду у нас, як правильно збудувати його. Черкаська загальноосвітня школа номер 21 – одна із 10, де впровадили новий предмет, говорить директорка закладу Світлана Осадча. Ми познайомилися з його програмою, і він дуже цікавий і потрібен дітям. І тому ми вирішили його взяти для наших діток. Якщо програма міністерська буде на 11 класи, буде наступні 10 класи, також ми його залишимо в себе. Домашнє завдання на наступний урок – створити родинне дерево, додає Марія Коляденко. Варто додати, що ця дисципліна наразі викладається у 10 школах Черкаської області. В нас трошки менше шкіл до цього долучилося. У нас у 7 школах викладається цей предмет. І хочу доповнити, що дійсно управлінням освіти був підготовлений проєкт рішення виконавчого комітету щодо розгляду петиції щодо викладання даного курсу у закладах загальної середньої освіти міста. І, відповідно, оскільки петиція набрала відповідну кількість голосів, то і прийняте рішення щодо поетапного ведення цього курсу у школах міста Тернополя. Ми очікуємо, що цей рік він буде таким пілотним для закладів освіти міста. Ми матимемо можливість десь спостерігати, чути відгуки дітей і батьків їхніх щодо викладання даного курсу. Можливо, будуть якісь моменти, які слід буде удосконалити. І очікуємо на наступні роки, що все ж таки даний курс набере того розмаху, який в свій час отримав курс «Християнська етика». І він успішно буде зреалізований у всіх закладах міста Тернополя і нашої об'єднаної міської територіальної громади. І все-таки, що стосовно інших шкіл Тернополя, чому вони не долучилися і не захотіли, щоб в них в закладі був такий предмет? Це швидше має бути бажання, ініціатива батьків чи дирекції? Дивіться, для впровадження будь-якого курсу в закладі освіти, це в першу чергу має бути створена відповідна матеріально-технічна база, має бути підготовлений вчитель для викладання того чи іншого курсу, і також має бути бажання учнів у прослуховуванні даного курсу. Враховуючи ці чинники щодо підготовки педагогів і інших моментів, власне, ці заклади обрали вивчення даного курсу. Ми не проводили такого детального аналізу, чому саме інші не обрали. Тому що в нас попередні роки були і інші курси, які вводилися в закладах освіти. І це право, власне, закладу освіти – обрати той чи інший спецкурс, факультатив. Хочу, до речі, так сказати, що у старшій школі, відповідно, у освітній програмі кожного навчального закладу, яка складається безпосередньо закладом освіти, вона схвалюється педагогічною радою та затверджується керівником закладу, власне, і конкретизуються ті курси, які будуть читатися у тому чи іншому закладі освіти.
Так що тут право вибору має кожен заклад. Вони у нас самостійні і вони мають право вибору обрати той курс, який їм до вподоби. Стосовно підготовки вчителів, як з нами ділилися наші колеги з інших регіонів, у них відбувалися різноманітні тренінги на базі Інституту вдосконалення кваліфікації. Правильно? Ну, що стосується підготовки педагогів цьогоріч, то, власне, вони проходили курси підготовки у нашому обласному інституті післядипломної освіти. Хоча є і інші можливості щодо проходження таких курсів. От навіть ідучи сьогодні до вас на зустріч, можна також зайти в мережу, ввести освітня програма «Основи сім'ї» і можна зареєструватися і на інші курси, які будуть цікаві з приводу викладання даного предмету. Так що вчитель має право обрати, де він буде здобувати цю освіту, у якому, при якому вузі чи онлайн-курси може він пройти. Будь-які форми тут є доречними. Важливо, щоб людина була готова до читання цього курсу, внутрішньо була до цього готова, яка б мала такий тісний контакт з учнями, бо не завжди діти готові десь відкритися з будь-якою своєю інформацією. І це проблема наша у тому, що вони скриті, і ми інколи і не знаємо тих таких внутрішньої сторони дитячого життя, а зазвичай потім воно нам дає такі от різні результати. Ця програма вже була схвалена в листопаді 2018 року так. Профільною комісією Міністерства так, освіти, так. Правильно? Чому я зараз про це наголошую, про це згадую? Тому що ми знаємо, що в кожній ініціативі є свої прихильники, є противники. Власне, ми не можемо також і не озвучити противників. Деякі батьки звернулися до Міністерства освіти з проханням перевірити наявність дискримінації в положеннях курсу «Основа сім'ї». Зокрема, 9 вересня в матеріалі на ресурсі «Повага.org.ua» один із підписантів, Микола Япченко, зазначив, цитую, там є тема, яка стосується планування сім'ї, контрацепції і абортів, і я чітко бачу, що вона насправді виписана з позиції релігійних організацій, бо там йдеться про те, що прийнятними є лише природні методи планування родини, і всі інші методи є абортивними. Вони нагнітають психіку дітей і переконують, що аборти у жодному разі не є неприпустимими. Мені здається, що з точки зору науки і медицини неправильно розповідати дітям лише церковну точку зору. Чи маєте ви зараз контраргументи, чи ні, чи ви погоджуєтеся з позицією пана Миколи? Пане Іване. Якщо дивитись програму, то справді в програмі вказано, що є різні види контрацепції, і є абортивні, і є неабортивні. Так? Це підтверджено медициною і наукою. Це не те, що ми придумали, що оці засоби є абортивними, ви їх не використовуєте. Так? Коли беруться якісь певні контрацептиви, і там вказано, чи вони абортивні, чи ні. І це є, так? А що стосується, на що звертати увагу, чи потрібно казати, що певні засоби є абортивними, тобто вбивається маленька дитинка? Звичайно, ми повинні розуміти, яку відповідальність ми несемо, вживаючи ті чи інші таблетки, чи речовини, чи для контрацепції. Пані Ірино, чи ви переглядали підручник, переглядали програму, і чи дізнавалися, що думають, наприклад, батьки, вчителі про цей предмет, про цей підручник, чи є там дійсно такі застереження? Я особисто в деталях так цієї програми не переглядала, але основні теми цієї програми я переглянула. Тобто ви вважаєте, що цей предмет... Я не є фахівцем з даного предмету, я є управлінцем. Через те я в загальному можу вам про ці речі говорити, а в деталях, то я скажу фахово вам про ту тематику занять, вам може сказати лише вчитель, який пройшов відповідну підготовку, от який має відповідний сертифікат щодо читання даного предмету, і він вже вам може деталізувати всі ці моменти, які дійсно відслідковуються у даній програмі. Але хочу сказати, що якщо є й такі моменти, то вони, звичайно, будуть десь обговорюватися і доноситися правильно до громадськості. Ну, наразі від батьків ви наразі у нас таких зауважень від батьків станом на сьогоднішній день немає.
Тобто будь-які речі, будь-яка інформація, яка є загальнодоступною, вона повинна бути правильно розтлумачена і донесена до дітей. Пане Іване, ви вже говорили, що в Тернополі останні роки трохи активізувалися активісти, скажімо так, аби трохи більше доносити інформації, якось впливати на ситуацію із тією ситуацією, яка є в сім'ях з розлученнями і так далі. А як ви вважаєте, на якому етапі і що формується не так, що призводить потім до такої неприємної статистики? Тобто, в першу чергу, які є речі помилкові або які речі потрібно привити дітям, для прикладу, в межах цього курсу? Якщо дивитись на цей курс, то там є декілька таких напрямків, на яких варто звернути увагу. По-перше, коли його читається, звертається увага не на те, яким має бути твій партнер, а на те, яким ти повинен стати, щоб бути хорошим партнером, бути хорошою дружиною або хорошим чоловіком. Друге, на що звертається увага, це на вміння комунікувати. На сьогоднішній день багато людей є нетерпимі в тому, щоб почути думку іншого, так? Або думка така, як я, або неправильна. Відповідно, в даному курсі звертається увага на те, як чути один одного, як вести правильний діалог, як правильно вирішувати конфлікти. І одне з таких важливих предметів – це вміння прощати. Друга частина курсу, вона в собі має елемент батьківства, відповідального батьківства. Як вже молоді люди, вони з самого початку вони відчувають свою відповідальність за дітей, яких вони в майбутньому в сім'ї будуть мати. Ця вся сукупність, вона буде призводити до розуміння відповідальності, що таке сім'я і як її будувати. Як це вплине? Вплине тільки позитивно, тому що, якщо дивитися сьогодні, статистика показує, що молоді люди розлучаються в перших 3 роки свого сімейного життя. Це говорить про те, що або вони не готові, вони не зрілі, або вони не вміють, або ще щось. Так? Тобто це вже з підліткового віку їм показує, якою має бути сім'я і що тобі потрібно безпосередньо мені особисто робити, щоб моя сім'я вийшла, вдалася. Це, до речі, дуже чудово, що починаючи вже з шкільного віку, діти, ну, старшокласники, зокрема 10-11 клас, отримують цю інформацію. Як щодо тих, які не мали цього предмету в школі, і чи збираєтесь ви проводити якусь таку роботу вже трохи старшими? Робота постійно триває. Робота триває при приклад, Українська греко-католицька церква, вони не дають шлюб, якщо не буде проведено підготовки до шлюбу, так, чи перешлюбні заняття. Зараз це активно впроваджується в Українській православній церкві. Тобто люди, які хочуть отримати вінчання в церкві, вони повинні пройти це навчання. Крім того, вже є багато психологів, які також проводять певні сесії, де вони готують молодих людей до шлюбу, але так як наша культура не дуже звикла звертатись до психологів. Крім того, приблизно 2 рази в рік ми якби про сімейний рух Тернопільщини, ми проводимо різноманітні тренінги, як разом, так і окремо. Кожна організація для того, щоб надати якісь якісні знання для людей, які цього хочуть. Ну, останній такий приклад, минулого року ми мали такий тренінг, і в нас були люди. Він починався в п'ятницю, закінчувався в неділю, а в понеділок вони мали нести заяву в суд вже на розлучення, причому мають 4 дітей. А вони не занесли цієї заяви. Так? Тобто бачити такі речі, це надихає продовжувати якусь працю. Найближчий захід у нас буде в листопаді, 5, 6, 7, якщо не помиляюсь, листопада, де буде велика конференція, де запрошуються саме сім'ї для того, щоб вони могли попрацювати один з одним для налагодження якихось своїх стосунків. Де це буде? Можливо, проанонсуєте, де взяти більш детальну інформацію про цей захід? Більш детальна інформація буде у Фейсбук. Ми плануємо його провести в будинку «Український дім перемоги».
Зрозуміло. Пані Ірино, ще вас запитаю. Багато хто говорить, що це дійсно правильний предмет, який потрібно було вводити, і в школі вже починати вчити дітей основам сім'ї. Говорять ще про те, що варто дітей вже з шкільної лавки вчити планувати, вміти планувати свій бюджет, як правильно витрачати гроші, і, зокрема, тайм-менеджменту, вчити самоорганізації, самодисципліни. Скажіть, чи є зараз якісь такі думки, плани, якась можлива реалізація таких факультативних предметів? До речі, такі факультативні предмети, вони мають місце і вони вже давно викладаються у школах міста Тернополя. Це і основи фінансової грамотності, це і інші факультативи, які десь формують ці всі речі. І я хотіла ще доповнити тим, що, власне, чому цей курс введений у 10-11 класах. Оскільки основна школа, тобто з 5 по 9 клас, діти вивчали такий предмет, як основи здоров'я, і у 9 класі окремі моменти, які стосувалися сім'ї, також є у даній програмі, а не було такого продовження вже у старшій школі. Власне, через те десь і була така необхідність щодо введення даного курсу у старшій школі. Не завжди випускник стає там хорошим фізиком, математиком, хіміком, але те, що чи планує стати цією людиною, але те, що вони планують будувати сім'ю, то планує кожна людина. І дуже важливо в цей момент для когось, можливо, він вже буде такий, що запізно його десь слухати ту чи іншу тему, що він про це вже чув в тій самій сім'ї щодо і відповідального батьківства, і бачить зразок хорошого, турботливого батька, і люблячої матусі. Власне, діти, вони і черпають ці речі з сім'ї, зі школи, вони спостерігають за перебігом цих всіх подій. От, і їх, власне, потрібно вчити умінню і спілкуватися, і вмінню формувати цей сімейний бюджет, і його не лише формувати, але і використовувати, тобто надавати пріоритети тим чи іншим речам при придбанні якихось речей чи в плануванні того ж самого відпочинку. Так що окремі вкраплення щодо цих курсів, вони є практично у всіх закладах освіти. Це не є обов'язковим для всіх, але як альтернатива обирають старшокласники дані курси, які їм цікаві, і вони в школах читаються. На жаль, наш ефірний час завершується. Я дуже вам дякую, що прийшли сьогодні, долучилися до обговорення цієї теми. Глядачам нагадую, сьогодні у нас в гостях була Ірина Сум, заступниця начальника управління освіти і науки Тернопільської міської ради, та Іван Мудрий, ініціатор петиції про запровадження уроків основ сім'ї у школах. Я вам дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі «UA Тернопіль».